географія. Всім привіт. Депутати заповнили декларації про доходи і дуже мене повеселили. Коротше, Олексій Порошенко задекларував 77 тисяч гривень зарплати і 2 мільйони гривень зарплати своєї жінки. Депутат Кононенко задекларував 77 тисяч гривень і 14 мільйонів гривень дивідендів від нерухомості на загальну суму декілька мільярдів гривень. Володя Парасюк задекларував всього-навсього 75 тисяч гривень і мама ще його заробила 1 мільйон гривень на бізнесі. Крім того, Володя Парасюку Святий Миколай десь, напевно, в серпні приніс годинник, під подушку положив за 8 тисяч гривень. І після того всього депутати зібралися і тако подумали, що далі робити. Що ж далі робити? I'm a boss ass bitch, bitch, bitch. Що далі робити? Double kill. А потім придумали, йоп твою мать, а давай собі зарплату збільшимо. Точно, а щоб люди не пизділи, ми їм збільшимо мінімалку в 2 рази. Так що люди, тепер маєте мінімум 3200 на руки. Що плачете, непонятно. Підписуйтесь на наш канал і все буде у вас добре.